Агент партизанського руху АТЕШ знищив станцію супутникового зв'язку Р-441 «Ливень» поблизу Москви. Як повідомили у Русі, вона розміщувалася на території 584-го гвардійського зенітного ракетного полку у місті Клин. Ця станція супутникового зв'язку забезпечує зв'язок у стратегічній та оперативній ланках управління Рос армії. Наслідок знищення станції значно порушену систему управління згаданого зенітно-ракетного полку і як наслідок ослаблено систему ППО всієї Московської області.